попередньому епізоді ми побували на місці битви, яка призвела до появи Чернігівського князівства, познайомилися з князем Мстиславом та з'ясували, що його недарма прозвали Хоробрим. Попри очевидні заслуги, він не став засновником Чернігівської князівської династії. Ним став Святослав, племінник Мстислава і один зі старших синів князя Ярослава Мудрого. Саме про нього та його нащадків розповідь. Це історія про період феодальної роздробленості, який став часом розквіту Чернігівського князівства та Чернігівську князівську династію, яка неодноразово брала владу в Києві в свої руки. Отже, знайомтесь, князь Святослав Ярославич, засновник Чернігівської династії, однієї з найпотужніших на Русі. На момент смерті батька Ярослава Мудрого Святославові 27 років, і він другий за старшинством син. Святослав мав прекрасні династичні зв'язки. Мати – шведська принцеса Інгігерда, донька шведського короля Улофа III Шетконунга. Дружина – німецька принцеса Ода. Зберігся навіть її ймовірний портрет. Він отримав хорошу домашню освіту. Знав кілька мов, зокрема грецьку та скандинавські. Як сказали б зараз, необхідний мінімум скілів для успішної князівської кар'єри. Владу у Чернігові Святослав отримав в 1054 році після смерті батька. Ярослав Мудрий розумів, що не можна дозволити його синам влаштувати таку бійню, яку влаштували свого часу сам Ярослав зі своїми братами. Тому він ще за життя розділив владу і землі між своїми синами. В історії це отримало назву «Заповіт Ярослава». Так, старший син Ізяслав отримав Київське князівство. Герой нашої розповіді – Чернігівське, а ще Муром та Тмутаракань. Хоч до того це були величезні землі, проте поступово Чернігівське князівство почало зменшуватися в розмірах. Третій брат, Всеволод, отримав Переяслав. Правління трьох старших синів Ярослава отримало назву «Триумвірат Ярославичів». Коли Святослав отримав Чернігівське князівство, він вже мав кількох синів. Тепер князь міг бути більш впевненим, що династична лінія триватиме і після його смерті, а династія – це важливо. І в тому, що робив Святослав у першому періоді свого правління, чітко прослідковується бажання зміцнити династію. В чому це проявлялося? По-перше, саме він добудував за дядьком Спаський собор у Чернігові. Після смерті Мстислава у 1036 році Спаський собор 20 років стояв недобудовою у центрі Чернігова. Ярославові до нього діла не було, він був зайнятий Києвом, а Чернігів свого князя не мав. І от він його отримав. Добудова Спаса – це не лише практичний крок, адже місто отримало головний храм. Це іще й символічна дія, так як Святослав продовжив те, що розпочав його попередник. Цим він демонстрував тяглість влади. Цікаво, що сьогодні у Спаському храмі ми можемо побачити, звідки розпочалася добудова за часів Святослава. Уявіть собі, 1000 років тому цими сходами на хори Спаського собору піднімалися чернігівські князі та їхнє найближче оточення. У той час балкончик собору слугував віп-місцем для віп-прихожан. За кілька століть традиція змінилася, і на хорах почали співати під час літургії. Спаський собор був не лише культовою спорудою. Тут вирішувалися найважливіші політичні справи того часу. Саме тут князь збирав містян та проводив перемовини із послами. Сьогодні це віддалено нагадує діяльність Верховної Ради або Кабінету міністрів. Свої політичні амбіції Святослав поки що реалізовував у Чернігові. Зі своєї столиці він творив конкурента Києва. Місто ще більше розростається, а найкращим свідченням багатства Чернігова в давнину була культова архітектура – церкви й монастирі.
Окрім добудови Спаського собору, у 1060 році князь Святослав вирішив зводити Єлицький монастир. На той час ця територія буквально за 1 кілометр від Спасу перебувала поза межами міста. За легендою, князь вирішив будувати саме тут, адже на одній із тутешніх ялин проявилася ікона Божої Матері. Погодьтеся, поки що ми бачимо якийсь іделічний образ освіченого князя будівничого. Щось середнє між молодим прогресивним реформатором і міцним господарником. Але ж не забуваємо, що ми говоримо про середні віки, а тоді вміння воювати було ледь не важливішим, ніж вміння будувати. А воювати було з ким? За буйну вдачу історики часто порівнювали Святослава з його прадідом, князем Святославом Ігоровичем. Це князь-воїн і автор одного з найголовніших мемів часів давньої Русі. Іду на ви. Так от, якщо його прадід увійшов в історію як князь, який розгромив хозарський каганат, найсильнішого суперника Русі на той час, то наш герой успішно воював з головним ворогом руської держави 11 століття – половцями. Хоча починалося все не дуже. 1068 рік. Війська триумвірату братів Ізяслава, Святослава та Всеволода зустрічаються з половцями біля Переяслава. Битва відбувається на річці Альфа, і руське військо її програє. Болісна поразка матиме значні політичні наслідки для київського князя Ізяслава. Вже після повернення до Києва місцеве ополчення збирає віче та вимагає від правителя дати йому коней і зброю, аби розбити половців, які грабують і палять містечка й села поблизу Києва. Погодьтесь, щось подібне ми вже бачили у новітній історії України. Але на відміну від лютого 22-го року, Ізяслав не наважується роздати зброю містянам. Чи то він не довіряв своїм підданим, чи з якихось інших причин. І кияни проганяють князя з міста. Ізяслав знову захопить владу за півроку, не без допомоги поляків. Але поки в Києві політична нестабільність, в Чернігові Святослав творить історію. Седнів. Літописний Сновськ. Маленьке містечко за 30 кілометрів від Чернігова. Саме тут, у 1068 році, чернігівський князь Святослав увійшов в історію як перший руський князь, який переміг половців. Окрилені розгромом руських військ під Переяславом, половці вже грабують містечка і села під Черніговом. Святославові не було звідки чекати допомогу, та й часу особливо не було. Він збирає ополчення, забирає дружину і відправляється до річки Снов. Це було 1 листопада. І прибувши на поле бою, князь Святослав побачив невтішну картину. Половців на чолі з ханом Шаруканом не просто більше, а кратно більше. В літописі наводиться таке співвідношення сил. 3000 руських воїнів проти 12 тисяч половців. Утім, Святослав вирішує дати бій. У літописі є такий фрагмент його мотиваційної промови. Ударимо, дружино! Уже нікуди нам дітись! Чи то промова Святослава справді подіяла, чи то чернігівці тактично перехитрили ворога. Але вчетверо менше руське військо розбило половців. Хан Шарукан потрапив до полону, а чернігівський князь Святослав повернувся до міста з тріумфом. Переможців люблять всі, а особливо тих, хто врятував тебе від розорення і знищення. Святослав завойовує прихильність киян, особливо на фоні подій, які відбувалися під час повстання проти Ізяслава. Антоній Печерський. Вам більш відомий як засновник Києво-Печерського монастиря. У 1068 році він живе у Києві і користується великим авторитетом і впливом серед містян. Сучасним інфлюенсерам, політикам та громадським активістам таке навіть не снилося. Він дозволяє собі критикувати князя, а це нечувано у контексті середніх віків. І, можливо, цим несвідомо він підбурює повстання проти нього. Ми можемо лише припускати, що так Антоній діє в інтересах Святослава, який вже давно має амбіції забрати собі Київ.
Коли Ізяслав повертає собі владу, Святослав рятує Антонія від розправи і забирає його до Чернігова. Не стільки зі співчуття до шанованої і популярної людини, скільки з очевидною політичною метою. Антонієві печери – це ще одне творіння, як не дивно, Антонія Печерського. Хоча й не такі масштабні та розкручені, як Києво-Печерський монастир. Сьогодні Антонієві печери – це один із найбільш популярних туристичних об'єктів у Чернігові. А їхній нинішній зовнішній вигляд – це результат багатьох перебудов та реконструкцій, що тривали за час існування монастиря. Коли ж Антоній прибув сюди, то ця місцевість була за містом. Це був ліс за 1,5-2 кілометри від Дитинця, а поруч проходила дорога на Київ. Печерний монастир у Чернігові за статутом мав повторювати Києво-Печерський монастир. Ченці жили віддалено від людей та постійно молилися. Для молитви вони копали невеличкі печери у схилі терас. І сьогодні ми маємо можливість побачити одну із таких печер. Антоній, будемо казати чесно, непогано влаштувався в Чернігові. Він був під захистом князя, і ніхто не міг зачепити чи образити його. І от мені цікаво, чи сам Антоній розумів, що він став розмінною фігурою у політичній грі князів. Я думаю, він все розумів, але прагнув життя монастирського, не політичного. І така ситуація його, мабуть, не дуже дратувала чи обтяжувала. Хай там як, досить швидко про людське око Святослав та Ізяслав таки помирилися, а Антоній повернувся до Києва. Проте стосунки братів вже ніколи не будуть хорошими. Київський князь поступово втрачає рештки авторитету, тоді як Чернігівський, навпаки, його здобуває, перемігши половців. І в 1073 році Святослав вигнав старшого брата з Києва і оголосив себе великим київським князем. Це порушувало заповіт їхнього батька Ярослава, але, мабуть, відповідало реальному стану речей у давньоруській державі. Святослав рвався до київського престолу. Він його і отримав. Цікаво, що ставши київським князем, Святослав починає будувати новий головний собор Києво-Печерського монастиря – Успенський. На жаль, будівля 11 століття до сьогодні не збереглася, і ми маємо лише невеликі частини тієї конструкції. Ми знаємо, що князь Святослав пожертвував на будівництво храму 100 гривень золота. Це шалена сума на той час. Навіть номінально у перерахунку на вагу метала це майже 20 кілограмів золота. Як я вже говорив, Успенський собор – це результат реконструкції 2000 року. І тому більшість зображень тут нові. Саме тому поруч із образами християнських святих ми можемо побачити портрет настоятеля Києво-Печерської лаври Павла Лебедя, більш відомого як Паша Мерседес. Ми багато знаємо про Святослава Ярославича як про вмілого політика і воїна. А який у нього був світогляд та інтелектуальні зацікавлення? Відповіді на це нам дають два із зборників Святослава 1073 та 76 років. Це книги, які були написані і складені на його замовлення. Тут є різні молитви, цитати зі священних текстів, афоризми, проповіді. Ці тексти мали б підтримувати читача у складні моменти життя. Такі книжки були дуже популярними у середньовіччі. Дуже віддалено їх можна порівняти із сучасною мотиваційною літературою. Цікаво, що в зборнику, якому під 1000 років, є цитати актуальні і зараз, у 2024-му. Ось, наприклад, база від Святослава на тему астрологів. Удачу зіркам безглуздо приписують,
подібно до фарисеїв, що в долю і випадковість безрозумно вірують. Тих, хто служить тому, хто удачею іменується, Божественне Писання викриває як безумних і нечестивих, і таких, що дияволові трапезу готують, і розмішують удачі розчин, і нарікає їх звіздарями. Прототипом для зборників Святослава слугував і зборник болгарського царя Симеона, який жив більш ніж за 100 років до Святослава. І зборники Святослава цікаві тим, що мають багатий декор, містять значну кількість типових південноруських слів, що потім влилися в українську мову. Некоректно називати це давньою українською, чи староукраїнською мовою, але мова із зборників була типовою для Києва того часу. А ще в зборнику 1073 року є груповий портрет родини князя Святослава з дружиною та дітьми. І ми маємо унікальну можливість побачити князя таким, яким його бачили сучасники, і, звісно, він сам. Адже я навіть не можу припустити, щоб ці зображення виконувалися без згоди і затвердження самого князя. Подивіться, ось сам князь, а це його діти – Олег та Давид. Княжив Святослав у Києві ще 3 роки, аж до своєї смерті у 1076-му. Попри статус великого київського князя, хоронять його у Чернігові, у Спаському соборі. Після себе князь Святослав лишив синів, які розділили величезні володіння батька. Хтось із братів помер, хтось загинув. Таким чином утворилося 2 династії, які були активними політичними гравцями на Русі наступні 150 років. Це Давидовичі та Ольговичі. Отже, що таке династія, ви собі приблизно уявляєте. В наш час поширеними є династії лікарів, вчителів, військових. А що ж таке династія для правителя середньовічної держави, якою було Чернігівське князівство? Держава у середні віки розумілася абсолютно не так, як ми її розуміємо зараз. Це зараз ми маємо всі підстави сказати, що держава – це ми, громадяни, які її утримують своїми податками та захищають від ворогів. А у середньовіччі держава асоціювалася із правителем. Не могло бути держави без правителя, і держава вважалася власністю правителя. Тому коли король Франції Людовік XIV говорив «держава – це я», він не помилявся. Влада, яка, на думку середньовічних мислителів, походила від Бога, містичним чином опинялася в тілі правителя, в його плоті і крові. Саме тому говорили про королівську кров як про особливу субстанцію. Вона відрізнялася від крові ремісника чи селянина. При такому уявленні правителем можна було лише народитися. Не можна було стати повноцінним правителем, вигравши, наприклад, вибори. І народитися треба було лише у князівській династії. Такою династією на Русі були Рюриковичі, які згодом розділилися на багато гілок. І вся ця розгалуджена родина колективно володіла державою. Тому великою мірою кожен князь теоретично мав право на престол. Оскільки престолів було менше, ніж князів, це породжувало постійні війни, які ми за традицією називаємо феодальними. Не оминулася участь і давньоруську державу, де пік феодальних міжособиць припадає на середину 12 століття. Альтернативою в війні були переговори. Простими вони не були. Ми на Замковій горі у Любичі. Вона не випадково так називається, адже наприкінці 11 століття саме тут стояв дерев'яний замок. І у 1097 році тут зібралися брати князі. Зібралися вони на переговори. Це були Давид та Олег Святославичі, Володимир Всеволодович, Святополк Ізяславич, Давид Ігорович та Василько Ростиславич. Метою з'їзду було припинити міжособні війни, які точилися на Русі. Ініціатор зібрання, князь Володимир Мономах, також хотів зорганізувати братів для спільної боротьби проти половців. Формально князі таки про все домовилися. І з приводу рішення з'їзду літописець записав таке. «Пощо ми губимо руську землю, самі проти себе зваду маючи? А половці землю нашу розносять, і раді є, що межи нами війна донині. Відтепер з'єднаймося в одне серце,
і обережімо руську землю. Кожен хай держить отчину свою. Що ж таке вотчина або отчизна, про яку домовилися князі у Любичі? Якщо дуже просто і виходити зі значення слова, то це власність батька, отримана у спадок. Тобто князі між собою домовилися, що кожен із них буде володіти лише тими землями, якими володів їх батько, і не буде зазіхати на власність брата. І на цім вони цілували хреста. А якщо відтепер хто на кого встане, то проти того будемо ми всі і чесний хрест. І що, думаєте, цілування хреста допомогло? Дідька Лисого. Вже дорогою зі з'їзду Святополк Ісяславович та Давид Ігорович заманюють до Києва теребовлянського князя Василька Ростиславовича. Офіційний привід – погостювати у родичів. Гостювання завершується тим, що Василька беруть у полон і виколюють йому очі. І приступив Торчин на ім'я Берендій, овчар Святополків, держачи ножа. Він намагався ввертіти ножа в око, та не попав у око, а перерізав йому лице. Потім же він увертів йому ножа в око і вийняв зіницю. Тоді в друге око ввертів ножа і вийняв другу зіницю. І по тім часі він був як мертвий. Ці події якнайкраще демонструють, що про жодне замирення між князями і родичами не йшлося, а держава, уособленням якої вони і були, поступово входила у період роздробленості. Після Любецького з'їзду на Чернігівщині утворилося два князівства. Чернігівське отримав Давид та його нащадки, Новгород-Сіверське – Олег та його нащадки. Згодом рід Ольговичів перебрався з Новгорода-Сіверського до Чернігова. Цікаво, що у Чернігові збереглася церква-усипальниця Давидовичів, Борисоглібський собор на Дитинці, Ольговичі вже ховали у Спаському соборі. Традиційно події роздробленості та міжусобиць описують як час занепаду й деградації держави. Час, коли князі з головою занурилися у війну за престоли і забули про управління своїми землями. Але така темна картина не відповідає реальності. Період роздробленості переживала кожна середньовічна європейська держава. Це логічний наслідок політичних правил того часу. Князів ставало більше, кількісно більше. У них народжувалися діти, і коли діти виростали, їм треба було щось лишити у спадок. Отже, чому роздробленість не дорівнює занепаду? Простий аргумент. Подивіться, скільки давньоруських храмів, як збережених, так і тих, про які ми знаємо з літописів, або їхні фундаменти знайшли археологи, були збудовані у час роздробленості від кінця 11 до середини 13 століття. Це більшість. І це є очевидним доказом, що держава в особі князів дбала про культуру, про церкву. Просто пройдіться Черніговом. Борисоглібський, Єлицький, Іллінський, П'ятницький храми були збудовані у часи роздробленості. І це лише ті, які ми бачимо сьогодні. Місто в цей час постійно зростало, збільшувалася кількість населення та загальна площа. Саме в цей час Чернігів досягнув піка свого розвитку. Його площа за різними підрахунками досягала близько 450 гектарів, а кількість населення могла сягати 20 тисяч. Для порівняння, Київ у часи розквіту налічував до 50 тисяч жителів. Тут слід зробити важливе зауваження. Площу Чернігова ми можемо визначити досить чітко, а от усі обрахунки населення будуть приблизними і різнитимуться залежно від методик. Але в будь-якому разі, Чернігів у часи середньовіччя – величезне місто. Розросталися й інші міста князівства. Наприклад, в Острі будують цегляну Михайлівську церкву, яка частково збереглася. А у Новгороді-Сіверському, який став столицею князівства, великий монастир і князівський палац на його території. Будують з цегли, що також свідчить про багатство князя. Але окрім очевидних свідчень багатства князівства загалом та князів зокрема, тобто храмів та монастирів, які могли бачити усі, були ще й інші. Назвемо їх неочевидними. У фондах Національного заповідника Чернігів Стародавній зберігаються шматки середньовічного китайського порцелянового сервізу, який чернігівські археологи знайшли під час розкопок на території Дитинця. Ми не знаємо, хто ним користувався, але сам по собі китайський сервіз був річчю не лише неймовірно дорогою, а й ексклюзивною. Це як мати не просто дороге авто, а те саме авто, на якому їздив Елвіс Преслі або ж Джеймс Бонд.
Або ось намистинки, які привозили до Чернігова за тисячі кілометрів. Це все свідчення і багатства місцевої еліти, і економічних та культурних зв'язків князівства. Особливістю чернігівських князівських династій було те, що кількох князів у давній час канонізувала православна церква. Сам факт канонізації князя – це не лише про релігію. Для давнього суспільства, яке було значно більш набожним, ніж сучасне, для якого церква була фундаментом суспільного життя, канонізація когось із місцевих – це завжди важливо. А для князівських династій це слугувало аргументом у політичних конфліктах із конкурентами. Почнемо з першого канонізованого князя. Це Давид Святославич, син князя Святослава, про якого ми говорили раніше. Він вирізнявся своєю миролюбністю, набожністю та заслужив шанування як будівничий церков. Сьогодні у Чернігові збереглися два храми, збудовані цим князем – Борисоглібський храм на Дитинці та Успенський собор Єлицького монастиря. Канонізація князя Давида була більше політичною акцією, метою якої було підняти авторитет місцевої династії. Святим став і син Давида Святослав, більш відомий під своїм чернечим ім'ям Микола Святоша. До певного віку він був досить успішним князем, але в один момент вирішив піти з політики та присвятити себе служінню Богу. Він став ченцем у Києво-Печерському монастирі. Про Миколу Святошу ходять легенди, що він мав дар ясновидця і передбачив свою смерть. Ще одна говорить про те, що святий чернігівський князь лікував молитвами людей. У Києві Микола Святоша мав обширні володіння. Назву історичної місцевості Святошин пов'язують з його ім'ям. І саме він фінансував будівництво Троїцької надбрамної церкви Києво-Печерського монастиря, де й прийняв постриг. Ще один святий князь – Ігор Ольгович. Він почав княжити у Києві у 1145 році, але через недотримання слова даного на віче проти нього розпочався заколот і він втратив владу. Після цього він став монахом, але чернецтво не врятувало його від загибелі. Кияни вбили князя під час чергового заколоту 19 вересня 1147 року. Вже після смерті його починають шанувати як невинно убієнного мученика і канонізують. Обставини смерті стають підставою для канонізації ще одного чернігівського князя Михайла Всеволодовича. Його життя чи не найменше нагадує життя монаха і християнського святого. Він був типовим князем періоду роздробленості. Воював за владу у різних князівствах, вбивав, конфліктував, мстився, зраджував. Загалом повний набір грішника. Але в 1246 році, коли Русь підкорюють монголи, князь їде до хана Батия, аби отримати дозвіл на князювання. Але його вбивають разом із його боярином Федором. За офіційною версією, через відмову виконати язичницький ритуал. Утім, історики припускають, що вбити князя могли й через наклепи, які зводили Батию на Михайла інші князі. Тіло загиблого перевозять і ховають у Спасо-Преображенському соборі. Він стає символом вірності християнству і набуває такої популярності, що московська знать вважає за честь вказати ім'я князя Михайла як засновника роду. Вже за кілька століть тіло святого князя перевозять із Чернігова за розпорядженням московського самодержця Івана Грозного. Про долю Чернігівського князівства після захоплення монголами та про те, як росіяни вигадували власну ідентичність на чернігівській історії, дивіться у 3-му епізоді.